Національна поліція, Київський гарнізон, в першу чергу, а також посилений приданими силами із центральних регіонів, забезпечить свято Дня Незалежності в місті Києві, а також в передмісті Києві. Відповідно, враховуючи, що велика концентрація бойової техніки буде на центральних вулицях міста, ми посилюємо свою присутність з метою забезпечення правопорядку. На в'їздах в місто Київ уже громадяни можуть побачити від сьогоднішнього дня посилені наряди поліції, які займаються превентивною роботою із водіями автомобілів, а також транзитними транспортними засобами, які рухаються через місто Київ в різні частини нашої держави. Забезпечуємо безперебійний рух транспорту, рух населення, посилені наряди в метро, а також в місцях скоплення населення на зупинках, входах-виходах з логістичних центрів, а також присутність поліції охорони в місцях торгових, в місцях перебування масових громадян. 24-го числа ми маємо ще великий такий захід, футбольний матч, а також ввечері концерт на НСК Олімпійському, який потребує додаткові поліцейські сили, щоб забезпечення антитерористичної загрози, а також локалізації можливих правопорушників, які можуть з'явитися. Будь-якої інформації ні в нас, ні в колег і Служби безпеки України щодо реальних терористичних атак ми не маємо, але ми готуємося по-бойовому і за найвищою категорією безпеки. Це підготовка до всіх масових заходів, які сплановані держави, присвячені до Дня Незалежності. І я хотів би, щоб ні у кого не залишилося ніяких питань, перш за все, пов'язаних з організацією взаємодії по застосуванню сил та засобів. І хотів би, щоб ми враховували весь наш досвід, який ми маємо дуже великий, по забезпеченню таких потужних, серйозних масових заходів. Я ще раз нагадую, що велика кількість правоохоронців, 6 тисяч, да, Андрій Євгенович, буде задіяно. Да, 3 тисячі Національної гвардії, підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій будуть задіяні. Що в якій обстановці діяти і як діяти, приймати відповідні рішення, якщо обстановка буде змінюватись. Враховуючи, я ще раз кажу, досвід минулих років. Крім того, не забувати про рівень терористичної загрози, тому повністю на кожному етапі, на кожній локації особовий склад повинен бути готовий до дій, а керівники готові до прийняття рішення. Ще раз підкреслюю, прийдеться нести службу зранку і до пізнього вечора, до закінчення концерту і після закінчення концерту, коли в центральній частині міста роз'їдуться ті люди, які очікуються на концерті. Це майже повний стадіон, 60 тисяч, навіть можливо більше. Ми всі розуміємо, яка велика відповідальність, що після концерту людям потрібен час, щоб роз'їхатися. Можуть бути провокації, можуть бути, ми це бачимо і на тренуваннях, неадекватні дії, заклики на інших заходах, але не негайно відчаю реагувати і потім доповідати.